Мобільність на полі бою дає значну перевагу над противником. Можливість швидко пересуватися по складній місцевості підвищує ефективність виконання бойового завдання. Автомобілі типу багі – це високопрохідні машини, які з легкістю можуть долати найскладніші ділянки маршруту зі швидкістю понад 80 км за годину. Міністр оборони Олексій Резніков передав українським захисникам власний багі. Саме ця машина допомогла міністру завоювати золото та стати чемпіоном України з їзди по бездоріжжю у 2013 році. У нас зроблена була для спорту, для змагань в трофі-рейдах по бездоріжжю. Вона саме займала срібні місця в 2011-2012 роках, і в 2013 році вона привезла мені золото, тобто чемпіонство. Такі автомобілі користуються попитом серед бійців Збройних сил України та сил спеціальних операцій. Завдяки високій прохідності багі може дістатися на вигідну позицію, з якою ворог не буде очікувати удару. На такі машини встановлюють протитанкові комплекси з керованими ракетами, автоматичні гранатомети або ж крупнокаліберні кулемети. Також за допомогою багі зручно евакуйовувати поранених бійців та підвозити боєприпаси. Я сьогодні маю надію, що вона приходить воювати, вона приходить до Збройних сил, до розвідки, вона буде забезпечувати якраз же бойові завдання, вона трошки вже перефарбована, вона проїде і пролізе все де завгодно по всіх місцях, де не пройде, може іноді навіть людину пішки, довезе туди наших розвідників, вони зроблять виконання своє завдання і повернуться живі, здорові. До того, як передати всюди хід нашим воїнам, міністр оборони України особисто перевірив справність машини та провів тест-драйв, випробувавши авто у важких умовах. Я з задоволенням хочу сказати, що я її перевірив, вона готова до бою, вона всюди їде, вона не підведе, нехай вона служить Збройним силам і сектору безпеки і оборони. Во славу Україні!